Уже не перший рік в нашій державі безоплатна вторинна правова допомога надається всім, хто має на неї право за законом. Причому не лише в кримінальних справах, а й в цивільних та адміністративних. Кому держава гарантує оте право на безоплатний захист? І як цей процес відбувається в нашій області? Які новели законодавства набули чинності з 2017 року? Про це все сьогодні говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І сьогодні до цієї студії ми запросили людей, хто зможе чітко, компетентно надати відповіді на усі запитання, роз'яснити ситуацію, і що відбувається в нас в цій сфері, як вона реформується, як вона видозмінюється, і який позитив від цих змін має загалом кожен громадянин в контексті доступності до можливості захистити свої права, чи то майнові, чи то в інших справах. Отже, знайомтеся. До нас сьогодні завітали Олена Вікторівна Варфоломієва, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області, та Григорій Іванович Гоцький, директор Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам нагадую, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефони зміни 61 90 60 61 90 60. Якщо у вас є чи то запитання, чи то і міркування зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. А я все-таки хочу розпочати з того, скажімо так, з передісторії. По суті, можна сказати, що Хмельниччина серед піонерів запровадження тих норм безоплатності надання допомоги, якісної фахової правової допомоги, якщо мені не зраджує пам'ять, 5-й рік поспіль ми працюємо вже відповідно до нове законодавство саме в захисті, в наданні вторинної допомоги, захисті у судах, якщо мова йде про кримінальні справи. А перед тим ще ми були, скажімо так, серед пілотних областей, де на рівні громадських організацій, профільних громадських організацій, реалізовувалась така програма, так? Так, Ганно. Протягом 5 років діяльності центрів з надання безоплатної правової допомоги, діяльність центрів була спрямована перш за все на реалізацію законів України і Конституції України щодо дотримання основних прав і свобод громадян. Питання щодо правового регулювання правової допомоги в Україні регулюється законом України про безоплатну правову допомогу, який набрав чинності у 2011 році. І протягом цих 5 років з розвитку системи безоплатної правової допомоги дана система перетворилася на дієвий, розгалужений соціальний інститут, який має дуже хороші напрацювання та публічну повагу серед інших організацій. І з 2013 року, з 1 січня, в Хмельницькій області запрацював регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який надає таку допомогу у кримінальному процесі. По суті, чим відрізняється той первинний і вторинний рівень? Що входить, скажімо, у той первинний рівень, відповідно до нашого законодавства, роз'яснювати норми законів мають не лише органи юстиції, чи то профільні, і органи місцевого самоврядування, і, власне, громадські організації часто долучаються до цього процесу. Разом з тим, якщо поглянути на наше законодавство, що входить в первинний, що входить в вторинний рівень надання допомоги? Закон України про безоплатну правову допомогу визначає таку допомогу як вид державної гарантії. І, відповідно до закону, така правова допомога ділиться на два види. Це первинна правова допомога і вторинна. Первинна правова допомога передбачає собою надання роз'яснень, консультацій з правових питань, інформації правового характеру, а також допомога у складанні документів правового характеру. Це заяви, звернення, пропозиції, скарги. Той самий позов до суду, скажімо так? Позов до суду – це процесуальний документ, а заява, звернення – це є документ правового характеру.
Безоплатна вторинна правова допомога передбачає вже безпосередній захист особи в суді, представництво її інтересів в державних органах, органах місцевого самоврядування, а також складання документів процесуального характеру. Тобто це вже вторинна? Це вже вторинна правова допомога, це вже і позовна заява, і клопотання, і заперечення проти позову. Всі документи, які носять процесуальний характер. Це два види правової допомоги. Григорій Іванович, скажіть, будь ласка, от з вашої практики, як часто трапляється так, що людині насправді інколи достатньо лише того первинного рівня допомоги? Просто вона йде вже там, чи збирається йти до суду, або ж кудись скаржитись, негативно налаштована, приходить, а виявляється, що можна все на рівні роз'яснень, пояснень зробити. Безперечно, дуже важлива сьогодні деталь в житті суспільства – це інформація людей про їхнє право. Сама, скажімо, теза, що кожна людина має право знати свої права, вона просто надзвичайно актуальна, і на сьогоднішній день ми переконуємося в тому, що, ну, на жаль, люди дуже низько чи слабо правоосвічені. Тобто правовий лікнет, він сьогодні, актуальний? Сьогодні, скажімо, проблема правопросвітництва, вона була і вчора, вона залишається актуальною, тому що людина, яка знає свої права, вона може їх відстоювати абсолютно ефективніше, і це є кроком до зменшення корупційних діянь з точки зору чиновника, який може чи не може свої повноваження використати з якоюсь користю для себе, хоча він має надати ці послуги абсолютно безкоштовно, оскільки це його функція. Функція органів влади, функція органів місцевого самоврядування – саме надання первинної правової допомоги. Уточню, що сказала Олена Вікторовна, первинна правова допомога – це інформація про права людини, як ними скористатися і куди піти в разі порушення таких прав. І коли ви вже знаєте, що ваше право порушено, ви звертаєтеся за вторинною правовою допомогою. Центри наші, які розпочали свою роботу з липня 2016 року, скажімо, ми вже маємо певний аналіз і звернень громадян, і дійсно результати наших звернень говорять про те, що кожен п'ятий мешканець Хмельниччини, який звернувся до нас, він звертається за отриманням вторинної правової допомоги. А в принципі, левова доля людей, які звертаються, вони потребують просто консультацій. Інколи, коли людина навіть пише звернення про те, що вона хоче вирішити своє питання в суді, і для цього йому призначається адвокат. Адвокат в результаті зустрічі з клієнтом, вивчення матеріалів справи, вивчення матеріалів тих питань, які стосуються, має на меті надати їй правову допомогу саме в представництві інтересів, чи в судах, чи перед іншими особами, чи в інших органах, приходить до висновку, що на підставі тих документів і тої реальної стану справ підстави для звернення до суду немає. І такі, на жаль, висновки, вони досить часті, оскільки ми говоримо, кожен п'ятий, кожен четвертий мешканець, який звертається, він потребує вторинної правової допомоги. От. Для решти або правовий лікнеп і вирішення питань, або через незнання законів людина може і втратити право, так? Абсолютно. На то, аби реалізувати свої права. Ситуація дуже актуальна в тому плані, що, скажімо, до вересня чи до травня 2016 року, поки існували управління, територіальні управління юстиції в містах і районах, вони були наділені координаційною функцією здійснення правопросвітницької діяльності. Тобто, управління юстиції як орган влади могли координувати роботу інших органів і структурних підрозділів владних, скажімо, управлінь освіти, культури, медицини, промисловості і так далі, щоб в кожній галузі господарства їхні посадовці змогли інформувати людей про права в тій чи іншій сфері. Після ліквідації міськрайонних управлінь юстиції ця функція, нібито десь трошки зникла, і з 1 вересня 2016 року запрацювали бюро правової допомоги як структурні підрозділи місцевих центрів. І сьогодні в кожному районі... На сьогоднішній день в нашій області скільки діє таких центрів? Як далеко треба їхати за тією правовою допомогою?
На сьогодні в Хмельницькій області діє 4 місцевих центри з надання безоплатної правової допомоги, які розташовані у місті Хмельницькому, місті Староконстантинові, Шепетівці та місті Кам'янця-Подільському. Вони обслуговують тих жителів громади, які найближче до них розташовані. Але це не означає, що людина зобов'язана по територіальному своєму розміщенні і проживанні звертатися в саме цей центр. Це не означає, і людина має право вибору в будь-яке бюро правової допомоги звернутися або в будь-який центр, незалежно від місця проживання. Скажіть, будь ласка, Григорію Івановичу, які можливості відкрилися перед нашими громадянами зі вступом в силу тих норм закону України про надання безоплатної правової допомоги, власне, вже другий рік безоплатна вторинна правова допомога надається в цивільних та адміністративних справах? Ну, створення місцевих центрів, які запрацювали, як ми вже говорили, з липня 2015 року, завершилася процес надання вторинної правової допомоги практично у всіх формах і справ, юридичних справ, які, з якими можуть мати свої проблеми наші громадяни. Тобто адміністративні, цивільні, в тому числі і певною мірою господарські, які зараз вже прописані в нашому положенні. Тобто люди можуть з цих питань звертатися до нас, і круг правових питань, які є, він, в принципі, замкнувся, і система почала працювати вже в повному обсязі. Ми сьогодні бачимо, як сказала Олена Вікторовна, система працює, і люди до нас йдуть. Якщо ми в 2015 році працювали півроку з липня, ну, скажімо, Хмельницький наш місцевий центр, до нас звернулося 500 осіб, 501, скажімо так. То в 2016 році, за рік, до нас звернулося 1600 осіб. Тобто кількість людей збільшилася в півтора рази. Це говорить про те, що система працює, так? Люди зрозуміли, що можна звернутися до нас за допомогою. Разом з тим, коли ми говоримо про те, що, скажімо, в 2015 році із 500 осіб, які до нас звернулися, 420 – це мешканці обласного центру. А ми обслуговуємо місто Хмельницький і 8 районів від Волочиського до Старосинявського. Виникла проблема доступу людей до правової допомоги, хоча вони розуміють про те, що є місцевий центр Хмельницький, який обслуговує їхній район. От. І саме система побачила, що коли вона працює, але люди потенційних клієнтів, як тоді при створенні системи називав Петренко, наш міністр юстиції, було 8 мільйонів. За півроку до системи звернулося 35 тисяч осіб по Україні із 8 мільйонів. Тобто, з однієї сторони, це дуже мало. З іншої сторони, ми говоримо про те, що не всім потрібно звертатися до суду за відновленням порушених прав. Знаю, що у вас діє консультування на відстані, не обов'язково їхати в Хмельницький, так? Ну, бачите, система консультування, оскільки працює система, вона відпрацює різні форми методи роботи для того, щоб забезпечити виконання своїх повноважень. Але ми говоримо про те, що була проблема доступу, так? І виїзди в райони для проведення консультувань, вони, звичайно, були, але центри є бюджетні організації, і можливості фінансові, вони не є якісь там безлімітні, так? І тому це дуже важко. От, разом з тим, створення мобільних консультаційних пунктів, дистанційних пунктів доступу – це те, що ми почали і запровадили в 2015 році, і до сьогоднішнього дня ми цим більш займаємося. Більш детальніше ми поговоримо обов'язково про ці новації, але насамперед телефонні дзвінки 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Да. Ми вас чуємо, говоріть. Алло. Говоріть, будь ласка. Алло. А де вся Шепетівці правова допомога в нас є? В Шепетівці. Шепетівці. Значить, в місті Шепетівці розміщений і розташований місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги. Це місто Шепетівка, вулиця Героїв Небесної Сотні, 44. Героїв Небесної Сотні, 44. Ви можете туди звернутися і отримати, власне, допомогу на місці, так? Так. Дякую за відповідь. Можливо, більш детальніше. Оці мобільні консультативні групи, скажімо так, як часто вони виявляють потребу в тому, що в
тому правовому лікнепі для наших мешканців? Ну, скажімо, такий простий абсолютно приклад, коли в тому ж самому 15-му році до нас звернулося за півроку 8 осіб з Летичівського району, в січні місяці ми вирішили відвідати 22 населених пункти Летичівського району за 20 днів, скажімо так. І за цей час до нас звернулося 102 особи. Тобто за півроку 8, за 20 днів 100 осіб. Тобто зразу зрозуміли, що потрібно щось робити в тому плані. Люди не лише не можуть добратися до центру, скажімо, Хмельницького. Можливо, є проблема навіть в доставці до районного центру. І тому створення бюро правової допомоги як структурних підрозділів у кожному районі – це був крок до розширення доступу до безоплатної правової допомоги. І ми сьогодні, скажімо, дуже такий значимий, скажімо, приклад можна навести, так? Що у нас в 2016 році до нашого центру звернулося 3,5 тисячі осіб. Із них до бюро звернулося 1800 осіб за 4 місяці. І за рік до нас звернулося 1682 особи. Це говорить про те, що, ну скажімо, до вересня місяця з Віньковецького району до нас звернулося 11 осіб. А з вересня по грудень до бюро правової допомоги в Віньківцях звернулося 298 осіб. Якщо ми доїхати туди швидше. Якщо з Волочиського району за 9 місяців до місцевого центру, оскільки це наш центр, звернулося 11 осіб, то до бюро за 4 місяці звернулося 389 осіб. Це абсолютно наглядний приклад того, що люди потребують юридичної допомоги, потребують правової допомоги, але оскільки наша категорія – це, в принципі, це люди вразливої категорії, які не мають можливості, не мають доходів, от. І в зв'язку з цим це також було проблемою того, що коли, скажімо, по закону до внесення змін, нашими клієнтами були малозабезпечені особи, сукупний дохід сім'ї яких був менший суми прожиткових мінімумів. Фактично, це була особа, дохід якої мав бути менший прожиткового мінімуму. Якщо прожитковий мінімум був, скажімо, 1218 гривень, а особа отримала пенсію 1250 гривень, тому вона не була і жила одна пенсіонерка, вона не мала можливості звернутися до нас за послами адвоката, оскільки сума доходів її була вища. Так? І тому ще з вересня 2015 року був відпрацьований законопроект про те, що потрібно підняти рівень доходів для того, щоб можна було звернутися. По суті, розширити перелік тих, хто має право претендувати на ту безоплатну вторинну правову допомогу. Так, тобто, коли ми говоримо, що, як сказала вона Леня Вікторовна, що правова допомога – це соціальна, це гарантія держави. І оця гарантія, вона мала дуже низький бар'єр. Низьку планку. Низьку цю планку. Її потрібно розширити, тому з 5 січня набрали чинності зміни до закону про Вищу раду правосуддя, які внесли зміни до закону про безоплатну правову допомогу, де рівень доходів громадян, які мають право скористатися вторинною допомогою, зріс у два рази. І на сьогоднішній день фактично ми отримали зміни до трьох категорій осіб. Це малозабезпечені особи мають право звернутися за вторинною правовою допомогою, якщо дохід їх, особисто особи дохід, не перевищує двох прожиткових мінімумів. Як я вже сказав, ми до цих змін мусили рахувати сукупний дохід сім'ї. Але є певні речі, пов'язані, скажімо, із справами про розлучення, із справами про позбавлення батьківських прав, де потрібно було обраховувати сукупний дохід сім'ї. І коли потрібно було, якщо розлучається, один із членів подружжя не хотів дати довідку про доходи. Тобто податкова служба, яка є гарантом офіційних там формальностей довідки про доходи, не давала йому, могла тільки йому дати цю довідку, а він довідку не хотів дати дружині, яка хоче з ним розлучитися. Тобто і виникала правова колізія. На сьогоднішній день ми вже не рахуємо доходи сім'ї, ми беремо дохід особи, яка звертається до нас за правовою допомогою. Тому, в принципі, питання якихось проблемних питань в сім'ях, так, вони цією зміною відвідують. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Добре. Я подаю
в дітях мене збили машини. Ну, ніякої допомоги я не отримала, тому що мене там розбили. Будь ласка, говоріть в трубку голосніше, ми вас дуже погано чуємо. Немає звуку. Алло? Шановна дозвонювачко, говоріть, будь ласка, голосніше, ми вас дуже погано чуємо. Алло? Ну, я можу це. Може, можливо, хай би... Що зараз ми попросимо режисерів, аби вони уточнили запитання і передали нам в студію. В продовження, хто і на яких етапах має право претендувати на ту безоплатну правову допомогу? Ми зазначили, що це має бути два прожиткових мінімумів, не більше двох прожиткових мінімумів на цей час. Це мова йде про всі справи чи лише ті, які стосуються там цивільних і адміністративних? Ні, ми говоримо про місцевий центр, ті справи, які стосуються цивільних і адміністративних справ. Якщо ми говоримо про кримінальні справи, чи є тут обмеження, хто має право претендувати на таку допомогу, а хто, кому така допомога зась? У кримінальних провадженнях таких обмежень по фінансовому цензу немає. Такі суб'єкти і категорії передбачені чітко у статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. Ними є особи, щодо яких застосовано адміністративний арешт, особи, щодо яких застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, особи, які вважаються затриманими, це особи у кримінальних провадженнях, щодо яких захисник залучається на підставі постанови слідчого судді, ухвали суду, а також це особи, засуджені до відбування покарань у місцях несвободи. Таким категоріям надається безоплатна правова допомога, безперечно, і якщо це затримана особа, суб'єкти інформування зобов'язані негайно після затримання повідомити шляхом телефонного дзвінку Центр правової допомоги, і протягом однієї години до такої особи прибуває адвокат та здійснює його захист у суді безпосередньо. Тобто впродовж години максимально швидко? Так. Це щодо затриманої особи. Угу. А по іншим категоріям громадян, це щодо яких призначення адвоката здійснюється на підставі постанови слідчого суду або ухвали, тоді вже є конкретна дата, і адвокат прибуває або до слідчого, або в суд для здійснення захисту кримінальних проваджень. Якщо говорити про безоплатний захист в цивільних справах, цивільно-правових якихось стосунках, скажіть, будь ласка, перелік, скажімо, внутрішньопереміщені особи, учасники АТО, так? Будь ласка, продовжуйте. Да, хотів би також продовжити, тому що малозабезпечені особи – це якраз та категорія, якої відбулися зміни в цензі дохідності, так? Значить, зміни також торкнулися ще двох категорій осіб. Це внутрішньопереміщених осіб. До цього часу, або, скажімо, до внесення змін, внутрішньопереміщені особи були клієнтами наших центрів в загальному порядку, скажімо так. Якщо особа зверталася за правовою допомогою, ми мусили визначити її рівень доходів і визначити, чи вона є суб'єктом, чи вона не є суб'єктом, через те, що все відбувалося на загальних підставах. Зміни до закону внесені 5 січня, які не були, сьогодні внутрішньопереміщені особи мають право скористатися всіма видами правової допомоги без надання довідки про доходи, лише надання довідки про те, що вони є внутрішньопереміщеними особами, або надання довідки, що вони звернулися за отриманням такого статусу. Наступна категорія – це учасники війни, учасники бойових дій. Скажімо, в законі вони називаються особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Певною мірою ми сьогодні говоримо про учасників АТО як особливу категорію людей. І в цьому сенсі учасники АТО
були суб'єктами наших центрів лише з питань, пов'язаних з їх соціальним захистом. Тобто, якщо, скажімо, навести приклад, якщо учасник АТО мав проблеми із банком у кредиті, скажімо, виконанням договору кредиту, тому що він не зміг його погасити, оскільки був, брав участь, скажімо, в військовій зоні проведення АТО, значить, це не є питання соціального захисту. Питання соціального захисту – це ті, які виписані саме в законі про статус ветеранів війни, які пільги гарантує держава їм. Тобто... В разі порушення цих пільг він міг звернутися. Сьогодні, після внесення змін, учасники АТО або особи, які звернулися за отриманням такого статусу, оскільки ми бачили ці довідки із військових частин, які видавали керівники військових частин, про те, що особа, яка брала участь в бойових діях, і цей документ є підставою для отримання свідоцтва учасника бойових дій чи посвідчення, так? Це не були наші клієнти. Але після цих змін у нас вже учасники АТО або особи, які претендують на отримання такого статусу, є нашими клієнтами і можуть скористатися із всіх категорій справ, чи з проблемних питань, яких вони звертаються. На сьогоднішній день, ну, скажімо, якщо аналізувати, в 2016 році до нас звернулося 98 учасників АТО і 9 внутрішньо переміщених осіб, то в січні до нас звернулося 5 учасників АТО, із них 3, які би по до внесення змін не були би клієнтами нашого центру. А також 3 внутрішньо переміщені особи, двоє із яких, якби не було змін, не були б клієнтами нашого центру. Угу. Тобто ми на сьогоднішній день бачимо, що до нас звертаються люди. Взагалі, загалом, за січень місяць до нас звернулося 204 особи, а за січень 2015 року до нас звернулося 59 осіб. Тобто, видно динаміка звернень, але це говорить про те, що оскільки на сьогоднішній день, і ми сьогодні у вашій студії про це говоримо, про те, що 13 осіб за січень місяць із 204 – це ті, які не були ми клієнтами нашого центру до внесення змін. І якби не відбулися. Да, якби не відбулися. Але це невелика кількість. Так? Тобто ми на сьогоднішній день говоримо про те, що інформація про роботу наших центрів, інформація про роботу бюро правової допомоги наших структурних підрозділів, інформація про внесення змін до законодавства, вона поки що не є поширена серед мешканців нашої області, і наша передача сьогодні, в принципі, виконує цю функцію. Говорю, так, намагаємося роз'яснити, розказати, що шановні співмешканці, шановні земляки, не завжди потрібно йти і платити великі кошти, а потрібно знати свої права. Разом з тим, часто відбувається, скажімо, в нас спрацьовує стереотип, що безплатний значить не зовсім якісний. Ну, є таке серед наших людей, але безплатний для клієнта – це не значить, що безкоштовний для держави. Яка кваліфікація безоплатних адвокатів, які працюють на безоплатній допомозі саме для клієнтів, які звертаються за такою допомогою? І чи вже є усі необхідні, скажімо, ота необхідна кількість захисників прав на рівні нашої області, які можуть здійснювати такі права? Чи навантаження ще на одного адвоката досить серйозне? З огляду на те, що кількість людей, які звертаються щороку, щомісяця зростає. Так, дуже гарне запитання. І відповідаючи на нього, так, безоплатна правова допомога є безоплатною для клієнта, для громадянина. Але це зовсім не означає, що така правова допомога є безоплатною для адвоката. Адвокат після завершення стадії кримінального процесу або цивільного процесу подає до регіонального центру або до місцевого центру акт наданих послуг, акт надання безоплатної правової допомоги з підтверджуючими документами. Відбувається розрахунок витрат адвоката і дані кошти, винагорода адвоката відшкодовується за рахунок коштів державного бюджету, і адвокати мають дійсно винагороду за свою правовий захист. На сьогодні
Починаючи з 2012 року, Міністерство юстиції України періодично оголошує конкурси про залучення адвокатів до надання безоплатної правової допомоги. Станом на сьогодні відбулося вже 8 таких конкурсів, і по Хмельницькій області залучено майже 200 адвокатів. У 2015 році регіональним центром було заключено 104 контракти про надання безоплатної правової допомоги. У 2016-му ця цифра становила 94 контракти. Станом на сьогодні продовжується і проводиться контрактно-договірна робота в регіональних центрах і місцевих центрах. І вже станом на сьогодні заключено вже 117 контрактів з адвокатами про надання безоплатної правової допомоги у 2017 році. Дякую за відповідь. Ми ще далі продовжимо про це говорити. Насамперед дзвінки слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, є у нас правова допомога? На якій вулиці? В місті Хмельницькому, я так розумію, так? Якщо йдеться про місто Хмельницький, то нас... Нічого не слышно. Місто Хмельницький вас цікавлять, так? Да. Якщо йдеться про правову допомогу у кримінальних процесах, то ця така правова допомога надається виключно регіональним центром з надання правової допомоги, які знаходиться в місті Хмельницькому, вулиця Свободи, 70, другий поверх, офіс 222. Якщо це стосується цивільних, адміністративних або господарських справ, то ми вас чекаємо за адресою вулиця Соборна, 75, другий поверх. Це напроти обласної державної адміністрації, обласної ради в приміщенні Фонду державного майна. Фактично на Майдані Незалежності. Наш телефон. Алло. Чуєте, наш телефон 65. Соборна 75? Соборна 75, так. Наш телефон 65 77 88. Григорій Іванович, я попрошу вас ще раз повторити адреса: Соборна, 75, і телефон 65 77 88. Ви працюєте в який період? Ми працюємо з 9 до 18 години без перерви на обід. Це якщо, шановний глядач, у вас є питання або необхідність отримати правову допомогу в цивільних справах. Адміністративних, так. І адміністративних справах. Якщо ж вам необхідно вирішити питання, які пов'язані з кримінальними справами, тоді вам на Свободи 70, так? Другий поверх, офіс 222. Офіс 222. І так само робоча... З 9 до 6 вечора з обідньою перервою. Дякую вам. Я з цього приводу хотів би ще одне слово додати, оскільки серед клієнтів нашого центру є також така категорія осіб, як потерпілі і свідки в кримінальних провадженнях. Тобто на сьогоднішній день є особа, яка вчинила злочин, кримінальне правопорушення, йому регіональний центр призначає адвоката для здійснення його захисту, але осіб, яких він скривдив, так, якщо вони підпадають під нашу категорію і їх доходи менше, суми менше двох прожиткових мінімумів, такі особи можуть звернутися до нас і для представництва їх інтересів і в органах, скажімо, внутрішніх справ, чи в поліції, чи в інших органах, і в тому числі в судах, ми також призначимо їм для захисту адвоката. Дякую за відповідь. 61 90 60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, чи має пенсіонер, який получає 1000 гривень, право на безоплатну правову допомогу, якщо він получає ще пай за маму, скажімо так? Ну, в принципі, це є дохід сім'ї, який обраховується податковою, або, як ми сьогодні називаємо, фіскальною службою. Тому пай, який ви отримали, скажімо, там 2500 гривень, він ділиться на 12 місяців і додається до суми вашої пенсії, і це буде ваш місячний дохід. Тобто йдеться, що місячний дохід ваш, сукупно, в тому числі з паєм, поділеним на 12 місяців, повинен бути менше двох прожиткових мінімумів або суми 2494 гривні. Тобто, по суті, разом з тим, отримати консультацію безоплатно людина може в бюро правової допомоги. Так я розумію?
Так, чи? Через центри. Консультацію або первинну правову допомогу може отримати кожен, який переступає поріг або нашого центру, або бюро правової допомоги. А скористатися безоплатною послугою адвоката або вторинною правовою допомогою потрібно вже бути, ну скажімо, нашим клієнтом по цензу дохідності. Куди треба звертатися за безоплатною допомогою, якщо стоїть питання доведення через суд, наприклад, до родинних зв'язків чи набуття права на спадщину? Як часто саме ці питання і земельні питання ще потрапляють в, скажімо, топ тих звернень, з якими йдуть до вас люди? Ну, якщо проаналізувати, в принципі, із масиву тих питань, з якими звертаються до нас люди, найбільше звернень, скажімо, це відсотків 30, це питання соціального захисту пов'язані. Другий масив – це питання спадку або спадкові питання. І третє – це питання земельні. От. Є ще інші питання, пов'язані з іншими речами, господарськими, сусідськими, сімейними і так далі, які ми вирішуємо також. Спори за землю описані в творах українських класиків дуже яскраво. Це абсолютно класична тема. Єдине, якщо хотілося б сказати, от останнім часом, я розумію, що система запрацювала, люди мають можливість скористатися правовою допомогою. І, скажімо, за останні два тижні було більше 10 звернень від осіб, які сьогодні оспорюють своє право на земельну частку пай. Роздача цих паїв завершилася в 95-му році. На сьогоднішній день люди приносять документи, що вони претендують на це. Зрозуміло, що пройшло там 30 років після цього, чи більше 20 років. Важко відновити документи, пов'язані із зборами колгоспників, які тоді визначали список людей, яким положена, скажімо, ця земельна частка. Чи вони працювали в соціальній сфері, чи вони працювали вільно найманими працівниками в тих сільськогосподарських підприємствах, які є. Але безперечно, це право кожної людини, і ми готові розглянути ці питання. Є дуже, скажімо, досить складні питання по спадкуванню, оскільки пропущені терміни, пропущені різні, скажімо, документи загублені. Є різні родичі, які появляються там через декілька десятків років як спадкоємці. От. Тому зрозуміло, головне в даній ситуації – це те, що люди, в принципі, дуже слабо знають свої права. І питання правопросвітництва, воно є важливим. І на сьогоднішній день я би хотів сказати, що ми мусимо спільно із органами влади на місцях, органами місцевого самоврядування, керівниками державних там, чи недержавних підприємств це питання вирішувати. Спільно домовлятися, виступати перед людьми, слухати їхні проблеми, скажімо, моніторити якісь суспільні проблеми, правові, які сьогодні є, от, для того, щоб давати якісь відповіді людям комплексні. Тому що на сьогоднішній день ми говоримо про якісь нові пріоритети системи безоплатної правової допомоги. І є, скажімо, така лінія пріоритетна про перерозподіл чи про зміну системи надання правової допомоги індивідуально людям на вирішення правових системних проблем територіальних громад. Ми говоримо про те, що сьогодні правова спроможність територіальної громади, вона є дуже низька. І правова спроможність територіальної громади, ми можемо говорити, що вона, скажімо, існує як поняття. Це тоді, коли кожен член цієї громади знає свої права, знає, як ними скористатися і знає, куди піти, якщо порушили ці права. Але це надзвичайно глобальна проблема. Депутати об'єднаних тергромад, керівники, люди, які за законом несуть відповідальність і мають надавати ту первинну правову допомогу, як представники органів місцевого самоврядування, вони самі, я так розумію, потребують тих роз'яснень і навчань. Бачите, це процес, в принципі, безперервний. І на сьогоднішній день ми виходимо з пропозицією до органів влади, до органів місцевого самоврядування – для формулювання чи формування місцевих програм надання безоплатної правової допомоги, тому що координаційної функції з питань, скажімо, правопросвітництва у нас немає. Але ми бачимо, що є необхідність якимось документом консолідувати зусилля інших органів влади, які є на цій території, для того, щоб ми могли підвищити правовий рівень наших громадян. От.
Тому що це надзвичайно важливо, коли людина знає свої права. А ще важливо, коли вона знає, куди звертатися за реалізацією цих прав. От. Тому в цьому напрямку ми працюємо, безперечно, спільно із регіональним центром, із органами влади області, районів. І я звертаюся до керівників органів влади про те, що ми зобов'язані з вами в цьому напрямку працювати, оскільки ми працюємо для людей, і влада працює також для людей. Тому наше завдання абсолютно спільне і абсолютно зрозуміле, і місія дуже гуманна. Я хотіла би повернутися до питань фаховості адвокатів. І трапляється інколи так, що справді є різні ситуації, коли з одного боку може бути так, що вже всі суди виграні або ж програні, і вирішити ту чи іншу проблему людини неможливо. Але не бажаючи чути аргументів, людина говорить про те, що її адвокат погано захищав її права. З іншого боку, не виключено, що є випадки, коли адвокати, всі ми люди, чи то несумлінно ставиться до своїх обов'язків, чи то через незнання і невміння працювати допускає помилки. Хто контролює, як здійснюється відбір? І ви зазначили, що найближчим часом планується оголошення чергового конкурсу з відбору адвокатів, які залучатимуться до надання тієї безоплатної вторинної правової допомоги. Кого шукаєте? Ми шукаємо адвокатів, які надають на високому рівні і якісно правову допомогу. Вже прозвучало, що адвокати можуть надавати правову допомогу неякісно. Для того, якщо особі призначений адвокат, якщо особа бачить або вважає, що адвокат неякісно або не в повній мірі надає безоплатну правову допомогу, не прислухається до позиції або до правової позиції громадянина, тоді клієнт має право подати скаргу до регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги безпосередньо або до комісії з оцінювання якості та повноти надання безоплатної правової допомоги, яка знаходиться при Раді адвокатів Хмельницької області, або безпосередньо до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури у Хмельницькій області. Але хочу зазначити, що адвокатська спільнота в Україні, зокрема, в Хмельницькій області, вона працює на дуже високому рівні. Громадяни, клієнти наших центрів дуже задоволені. Якщо відбувається відмова від адвокатів, це дуже низький рівень, дуже низький відсоток відмов від призначених адвокатів. І причиною відмови може бути незгода в позиції захисту, або клієнт уклав угоду на правовій на захист з іншим адвокатом або через хворобу адвоката. Тобто правова допомога в Хмельницькій області надається якісно. Григорій Іванович, як часто до вас люди звертаються з таким, що не той адвокат, не такий, я хочу іншого, у вас він є в переліку, от я хочу працювати з ним? В принципі, з таким питанням звертаються не часто, оскільки людина приходить за правовою допомогою, і дуже рідко буває, коли вона вже знає, що я от хочу прізвище адвоката, там, скажімо, Іванов чи Петров, от, і я хочу скористатися послугами його. Відбір, чи, скажімо, система призначення чи надання доручення адвокатам, вона абсолютно проста, абсолютно прозора. Тобто є перелік, список адвокатів алфавітного порядку, якщо йдеться про місто Хмельницьке, оскільки в нас, скажімо, в Летичеві там один адвокат, в Ярмолинцях один адвокат, в Голочицьку два, в Старосиняві два, в Хмельницькому 47. Так, тому для міста Хмельницького адвокати, які беруть на себе обов'язок також обслуговувати інші райони, коли приходить особа за допомогою, просто по алфавітному порядку вибирається адвокат. Сьогодні ми дали доручення першому, завтра другому, третьому, хто відмовився. Різні питання є, різні ситуації. Бувають таке, що в процесі якоїсь діяльності людина знайшла собі адвоката в його конторі. Але адвокат дивиться, що людина відповідає статусу малозабезпеченої,
направляє такого адвоката до нас, зрозуміло, що ми призначаємо того адвоката, хто її направив до нас, оскільки в них вже відбулася якась розмова і вже є певна добра перспектива для того, що справа буде виграна, ну, скажімо, по крайній мірі, справа буде вирішена на користь нашого клієнта. Тому в цій ситуації ми призначаємо адвокатів. Зрозуміло, як сказала Олена Вікторовна, що наші адвокати працюють добре, ми узагальнюємо хорошу практику роботи. Безперечно, є і нарікання на роботу адвокатів. Як і завжди, життя є життя, люди не завжди задоволені тим рівнем надання допомоги. Інколи буває таке, що клієнт, отримавши адвоката, починає задавати йому інших багато запитань для того, щоб можна було би в інших, скажімо, питаннях здійснювати захист. Ми працюємо, як і судова система, в рамках позову, ми працюємо в рамках звернення. Якщо людина звернулася за представництвом інтересів, скажімо, в межах якоїсь справи чи якогось кримінального провадження, то зрозуміло, що адвокат працює в цьому секторі. Так? Якщо питання стосується іншого характеру, людина звертається до нас повторно, тобто ми йому даємо доручення, оскільки, як ви вже чули, існує система оплати адвокатів за їхню роботу. Тобто є доручення, в межах цього доручення є певні дії, які вчинив адвокат, які повинен підтвердити відповідними документами, за що отримує свою винагороду. Причому сплачуючи при цьому ще 42% податку, досить високий рівень оподаткування. От. Але якщо вже так говорити, середній рівень оплати по цивільних, скажімо, адміністративних справах десь приблизно 1500 гривень за справу. Дякую вам за роз'яснення. Власне, зміни у наданні, власне, розширені повноваження і зміни законодавчі, які стосуються надання безоплатної правової допомоги, це не єдині зміни, які відбулися за останній час в царині юстиції. Прошу режисера показати один з сюжетів з нашого архіву, і далі ми продовжимо розмову у цій студії. Головне територіальне управління юстиції у Хмельницькій області прагне бути ближчими до журналістів і громадян. Ми піднялися цього року з 30-го на 20-те місце в питанні легкості реєстрації бізнесу. Ми піднялися в питанні з 98-го на 81-ше місце в питанні забезпечення виконання контрактів, відповідно, і відповідних рішень суддів. Під час брифінгу презентували ще одну нову послугу – це онлайн-консультування громадян в сфері державної реєстрації громадських об'єднань. Запровадження цієї послуги стало можливою завдяки плідній співпраці Головного територіального управління юстиції та інженерів, представників електронного порталу державних послуг iGov. Нагадаю, iGov, думаю, вам відомо, це платформа, на якій державні послуги надаються виключно в електронному вигляді. Ці послуги є абсолютно безкоштовними. Жителі нашої області, звернула ще раз увагу, першими в Україні отримали таку можливість отримати фахову консультацію працівника Головного територіального управління юстиції щодо реєстрації громадського об'єднання в режимі онлайн, не виходячи з дому, зробивши всього декілька кліків на моніторі власного комп'ютера. Зручність послуги відчують насамперед жителі області, адже в зв'язку із ліквідацією районних управлінь юстиції всі повноваження щодо реєстрації громадських об'єднань передали виключно в Головне територіальне управління юстиції. На його інтернет-сайті можна детально ознайомитися, як скористатися новою послугою. Розповіли представники Головного територіального управління юстиції Хмельницької області про новини в сфері виконавчих проваджень. Так, 5 жовтня запрацювали два нових закони, які регулюють примусове виконання рішень. Ними передбачено ряд нововведень. Зокрема, відтепер примусове виконання в Україні покладається як на державних виконавців, так і приватних виконавців. Визначено цими законами основні принципи діяльності державних виконавців. Запроваджено єдиний реєстр боржників. Також введено таку новелу, що за прийняття виконавчого документа до виконання стягувач зобов'язаний заплатити авансовий внесок. Встановлено чіткі строки вчинення виконавчих дій, запроваджено автоматизовану систему виконавчого провадження та дещо змінено порядок реалізації майна. Такі новації мають покращити роботу у сфері державної виконавчої служби. Вперше за останні 10 років, і мені приємно це говорити на цьому брифінгу, ДВС області за показниками стабільно війшло в п'ятірку по завершеннях і в трійку кращих областей по фактичному виконанню рішень у нас в Україні. Якщо минулими роками
Позитивом було те, що виконувалося 15% рішень та максимум 17%. То сьогодні ця цифра становить вже більше, ніж 23%. Фахівці Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області пообіцяли проводити зустрічі із журналістами регулярно, щоб жителі області мали можливість з перших уст дізнаватися про актуальні новини органів юстиції. Шановні гості, говоримо про те, що в нас зараз громадянське суспільство знаходиться на піку такого, на піку активності, розвитку. Дуже багато за останній період створюється різноманітних громадських об'єднань. Як і чи обов'язково, скажімо, їхати нині в Хмельницьке, аби зареєструвати таке об'єднання громадян? Чи і цей процес стає доступніший, ближчий до мешканців нашого краю, загалом в Україні, як нині працює система з введенням тих новацій? Дійсно, Ганна, цей процес стає доступнішим до громадян і не обов'язково їхати до Хмельницького, щоб зареєструвати громадське формування, об'єднання або політичну партію. У червні 2016 року був прийнятий наказ Міністерства юстиції України про введення пілотного проєкту у сфері державної реєстрації громадських формувань. І місцеві центри виконують функції фронт-офісу щодо приймання і видачі документів для реєстрації громадських формувань. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, що працівники місцевих центрів пройшли спеціальне навчання, отримали ключі доступу до даного реєстру. І якщо заявник звертається з метою реєстрації громадського формування, працівники центру надають допомогу у консультуванні, зразки документів, перелік документів. Де це можна зробити в Хмельницькій області? Можна зробити у всіх місцевих центрах. Це в Хмельницькому. Хмельницький, Староконстантинів, місто Шепетівка і місто Кам'янець-Подільський. Або їхати в те місце, де вам найближче. І наостанок у нас залишається буквально 30 секунд. Григорій Іванович, про що варто нагадати тим, хто зволікає в вирішенні своїх проблемних питань через небажання, побоювання або скепсис щодо необхідності мати справу з судом? Я би хотів переконати мешканців нашої області не боятися йти до суду за вирішенням своїх справ. Суд має стати тим арбітром, який вас, скажімо, розмежує всі ваші проблеми і в сім'ї, і в суспільстві, і в державі. Тому звертайтеся до місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги, зокрема до нас на вулиці Соборна, 75, телефон 65 77 88. Ми обов'язково вам допоможемо і обов'язково вам дамо необхідну юридичну консультацію. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема на сьогодні, вона вичерпана. Побачимось.